завжди приховуєш своє приватне життя. Ніхто ніколи не знає, чи є в тебе постійне кохання, чи ні. Чи ти залишаєш чоловіків, чи чоловіки тебе. В тебе нещасне кохання в житті було? Тобі було про що розказати ось так, як Ользі Горбачовій зі сцени? Кожні мої серйозні відносини закінчувалися трагічно, і ще кілька років я відходила, і до сих пор по кому-то я страдаю, до сих пор хтось мені не дає покою, до сих пор мені хтось сниться, і до сих пор, навіть проїжджаю мимо кого-то, мої очі становляться мокрими. Є один той коханий, з яким ви розійшлися, і ти до сих пір страждаєш. Да, і тяжело, тому що це чоловік, з яким мені вперше в житті хотілося мати дітей, хотілося вийти замуж. Такою щасливою я була один раз. Ольга Горбачова, приміром, пробачила Юрію Нікітіну зраду. Ти пробачила? Ти переступила через себе? Мільйон раз прощала зміни, мільйон раз возвращалась після зміни. Починала заново, вірила. І, чесно говоря, невозможно заново почати, тому що ти завжди будеш підозрювати чоловіка. Нету плохих вещей, которые не повторяются. Я не думаю, что Оля простила измену. Я думаю, что Оля просто дождалась своего какого-то настоящего счастья. Гурт «Нікіта» номінований на російську премію РУ-ТВ як найеротичніший гурт. Чи поїдете ви забирати цю премію, зважаючи на політичну ситуацію? Поїдемо. Я думаю, що нас дуже люблять в Росії і знають наші пісні, і люблять, і ждуть. Я думаю, що прості люди ні при чому. Ми патріоти, у нас є позиція, у нас є свої взгляди на це все. Ми точно так же переживаємо. Але так можна нікуди не їздити ніколи.